Мешканці будинку на Тернопільській 22/1, що в обласному центрі, вже другий день без газу. Його перекрили через проведення планового технічного обслуговування. Принаймні, таку інформацію люди прочитали в оголошенні на будинку. Та, як виявилось, газівники запланували ще й встановити на їхній багатоповерхівці єдиний лічильник обліку блакитного палива. Люди переконані, після цього платитимуть за газ в рази більше, адже механізм розподілу спожитих кубів вважають неправильним. В одній квартирі, трьохкімнатна квартира, проживає одна людина. В двохкімнатній проживає шість людей. Однокімнатний бабушка, вибачте, що я говорю так, буде палити скільки хоче і обігрівати свою квартиру. А ділитися буде по жильцям, по прописаним людям, не по квартирі. Тобто цей облік неправильний. Ба більше, дехто з мешканців вже значно скоротив споживання газу за рахунок утеплення квартир. Валерій Долгий розповідає, колись для цього взяв чималий кредит, тож сьогодні віддуватися за інших не бажає. Заплатив гроші раз за утеплення, менше беру газу, бо мені і так тепло в квартирі, а хтось, вибачте мене, в кого через муха пролітає через всю квартиру без зупинки, бо там ні стекол, ні вікон, нічого немає, вона буде смолити, а я буду платити за них. Ну це ж не неправильно. Люди ще з позаранку взялися боронити свої помешкання від непроханих гостей. На такий гвалт приїхали представники Хмельницькгазу. Пояснюють, встановлення загального лічильника – наказ згори. Мовляв, свого часу держава пропонувала кожній оселі у разі потреби по такому лічильнику. Для тих, хто не скористався пропозицією, цього року у державній скарбниці вже немає для цього грошей. Тож встановлюють не індивідуальні, а колективні. З 2016 року кошти на рівні держави виділяються виключно на встановлення загальнобудинкових лічильників. Тобто є регулятор НКРЕ, який регулює цей процес. Тобто якщо нам виділили, наприклад, 10-15 мільйонів на встановлення загальнобудинкових, ми зобов'язані ці кошти використати і встановити загальнобудинкові лічильники. За словами Віталія Рейди, один такий обчислювальний прилад дозволяє добряче заощадити. Звісно, не на людських, а на державних коштах. А ще переконує, механізм обчислення спожитого газу прозорий. Загальнобудинковий посчитав 1000 кубічних метрів за місяць. Від цієї суми віднімається обсяг спожитого газу індивідуальними лічильниками. Тобто споживач, який має свій лічильник, він так і по ньому далі сплачує. Тобто по індивідуальних лічильниках, наприклад, споживачі спожили 300 метрів кубічних, 700 метрів кубічних залишається на всіх мешканців даного будинку. І згідно постанови Кабміну 620, цей обсяг ділиться пропорційно від кількості зареєстрованих осіб. Саме кількість зареєстрованих і тих, хто насправді може проживати у квартирах цього будинку, далека від правди. Люди зізнаються, у їхній багатоповерхівці чимало квартирантів. Їх, звісно, на обліку немає. А отже, за тимчасових гостей доведеться платити іншим. Однак виводити таких орендарів і орендодавців з тіні вони теж не бажають. Це сусіди будуть сваритися з сусідами. Цього нам не потрібно. Ми повинні допомогу один одному давати, а не сваритися. Тому наполягають на встановленні таки індивідуальних лічильників. Причому запевняють, вони не відмовлялися від їхнього монтажу. Навіть свого часу подали відповідні заяви. Проте не дочекались. Та після такого повороту вже готові за власні кошти купити лічильник. Однак їм не потягнути встановлення. Хмельницькгаз розводить руками, мовляв, це не їхня робота. Та якщо найближчим часом не буде реального обліку газу, його взагалі можуть від будинку відрізати. Звісно, лише після наказу згори. Будоражать людей. Самі ж вони, той же самий Київ. Вони дали їм папірчик, зрозуміло. То людей самі вони піднімають на бунт. Вибачте, але наше керівництво, рада, майте совість. Це страшне. А поки що газопостачання таки відновили. Без лічильників. Надія Драганчук, Максим Захарченко для інформаційного випуску.